Замість адаптивного – загальний карантин з локдауном у вихідні. Уряд ухвалив нові обмеження для боротьби зі стрімким поширенням COVID-19. Тепер по всій країні замість регіонального адаптивного карантину діятиме помаранчева зона, а у вихідні діятимуть жорсткі обмеження. Серед іншого, в суботу та неділю не працюватимуть кінотеатри, театри, ТРЦ, непродовольчі магазини, нічні клуби та заклади харчування. Торгувати можна тільки на виніс. Водночас обмеження не стосуються аптек, продовольчих крамниць, АЗС, СТО та громадського транспорту. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль назвав обмеження неприємними, але необхідними. Та додав, що уряд частково компенсуватиме зарплати працівникам без роботи. Крім того, запускають програму кредитів, де 80% покриватимуть за рахунок бюджету. Міністр охорони здоров'я України Максим Степанов вважає повний локдаун дієвішим методом, але визнав, що це стало б надто важким випробуванням для економіки. Для нас, лікарів, я думаю, що найкращий спосіб – це застосування повного локдауну не менше, ніж на 3 тижні. Це з точки зору епідеміології, з точки зору розповсюдження хвороби. Це найкраще, це те, що ми хотіли би, щоб було зроблено, щоб наша медична система витримала це навантаження. Але керуючись, спираючись в тому числі на ті розрахунки, які були від Міністерства економіки, від Міністерства фінансів, і те, що говорив прем'єр-міністр України, ми не в змозі витримати повний локдаун.